Антисептик – це розчин, до складу якого входить знезаражувальний засіб, спирт або дезінфектант, що знищує віруси і бактерії. У боротьбі з коронавірусом Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує використовувати спиртові розчини. Концентрація спирту не менше 60%. Інакше санітайзер просто неефективний. При проведенні і використанні в Китаї і в інших країнах, де реєструвалися перші випадки захворювань, було встановлено, що саме така концентрація пагубно впливає на вірус. На пошуки антисептику ми рушаємо до аптеки. А скажіть нам, будь ласка, у вас є антисептики? Ні, антисептика іменно в спреї ні. Є декасан, є хлоргексидин. Це спиртовмісні чи? Ні, не спиртосодержащі. Угу. Тобто люди розкуповують. Вони є, да? Тобто... Антисептики для рук є у нас, нашого аптечного приготовлення, є хлоргексидин, є міраместин. Чи швидко їх розкуповують? Як... У нас є своє аптечне производство, тому нас удовлетворяють в повному об'ємі. Є в аптеці антисептики? Ну так, да. Чи є у вас антисептики? Є хлоргексидин. Тільки він, да? А да. Спиртовмісних немає, так? Да? Ні. А коли будуть, ну, відомо... Поставщики прийдуть. Кожен день ми робимо заказ. Великий попит зараз, так? Звісно. І маски, і антисептики. А спирт є? Що? Спирт. Ні, спирт є. Наприкінці березня дефіцит антисептиків в Україні представники Міністерства охорони здоров'я пояснювали браком сировини, а до того ж бюрократичним бар'єром. Перше питання було в реєстрації дезінфікуючих засобів, там виник один бюрократичний бар'єр, який ми найближчим часом вирішимо. Друге – це з наявністю сировини, оскільки ізопропилового спирту, який використовується для виробництва антисептичних засобів, ну, в звичайному режимі, його, на жаль, це глобальна проблема, його не можна дістати ніде в глобальному масштабі. В той же час Україна є одним із лідерів виробників спирту етилового, який також використовується як антисептичний засіб, тому багато хто змінює свою рецептуру, а ми паралельно вирішуємо, оскільки там був знову ж таки один бюрократичний бар'єр, який обкладає акцизом виробників дезінфікуючих засобів. 30 березня Верховна Рада на позачерговому засіданні ухвалила законопроєкт, що дозволяє заводам державного підприємства «Укрспирт» виготовляти сировину для антисептиків, а саме денатурований спирт. Законопроєкт передбачає виробництво санітайзерів і самим «Укрспиртом» без акцизу. До 30 квітня працюватимуть і додаткові заводи компанії. Втім, замість антисептика можна використовувати інші розчини. Лосьйони для гоління, різні настоянки, глоду, календули, валеріани, потрійний одеколон. Необхідно подивитися на склад, що туди входить. Якщо там дійсно є така концентрація спирту, то відповідно ж і буде якби ефективний вплив на віруси або бактерії. 30 березня міська інспекція з благоустрою ліквідувала чергову наливайку на житловому масиві «Сокіл». При цьому вилучила 700 літрів начебто незаконного алкоголю. Його мають направити на виробництво антисептиків. У нас є кілька фармацевтичних компаній, які, да, місні в Дніпрі, які на довальчій основі согласились производити необхідні дезінфікатори, тобто для рук. Ми на довальчій основі будемо передавати, згодом рішенню комісії ТБЧС. Після цього вони будуть зготовлювати нам дезсредства. Проте навряд чи такі санітайзери будуть ефективними проти вірусів. Як правило, харчового спирту немає в концентрації 60%, правильно. Як правило, це 40 або до 40%. Люди, які кажуть, що там водкою, там... Ні, це буде недостатньо, неефективно. Якби це, як кажуть, просто витрата нецільова спирту. Для виготовлення одного літру антисептику в домашніх умовах нам знадобиться етиловий спирт, перекис водню, гліцерин та дистильована вода. Усе необхідно змішати і розлити у скляні або пластикові пляшечки з диспенсером. Як правильно обробляти руки антисептиком, покаже представниця Держпродспоживслужби Неля Поліхович. Так достатньо необхідно обробити руки, щоб вони були повністю вологі, всі місця. І так тепер вже іншою рукою обробляємо. Думаю, цього буде достатньо.
Користуючись антисептиком, слід уникати потрапляння розчину на слизові оболонки. Це може викликати опіки. Якщо у вас чутлива шкіра і жоден спиртовий антисептик вам не підходить, для захисту від вірусів достатньо ретельно вимити руки з милом. А для обробки приміщень ВООЗ рекомендує хлормісткі дезінфектанти. Приміром, багатьом відомий миючий засіб білизна. Якщо немає чистого гіпохлориту натрію, то це може бути навіть той же Доместо, до складу Доместосу входить гіпохлорид натрію. Проводити вологе прибирання з використанням дезінфікуючих розчинів, провітрювати приміщення, і цього буде якби досить достатньо. Георгій Марков, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.